Я хотел бы поделиться такой нашей радостью, что первый раз в католическом университете в Люблине наши студенты, у них был экзамен магистерский, и все прошли его с успехом. Также запрошую всех наступных кандидатов на наше навчання, на наш Богословский институт Святого Йозефа Вільчевського, що можна вступити в інститут і також і вийти в цю спільноту на 5 років, спільноту студентів, котра може закінчити студія магістерським дипломом. Всіх бажаючих прошу до інституту, до Брюговичі, і всіх кандидатів, і так будемо радитися наступний раз. Дякую. 26 травня 2014 року ми під покровом Мечислава Мокшицького виїхали у Люблін захищати перші магістерські роботи теологічного інституту. Наразі захистилось 8 осіб, захистились усі вдало. На нашому захисті сидів Мечислав Мокшицький як велика підтримка. Він, звичайно, запитував, допомагав і благословив нас на цей захист, який закінчився успішно. Оксана Конанець, нещодавно студентка, вже випускниця, одна з перших випускників теологічного інституту імені Йозефа Більчевського. Отже, все починалось так. 5 років тому випадково хаотично з'явилася пропозиція продовжити навчання виключно для себе, виключно в своєму напрямку теологічних студій, які з'явилися у Львові. Що це буде, як це буде, конкретно не знав ніхто, але було варто попробувати. І такий експеримент виглядав як жарт, можливо, як хобі для себе. І в кінцевому результаті маємо те, що маємо. І зараз це закінчилося ступенем магістра в Люблінському університеті. Захист моєї магістерської роботи і сама тема моєї магістерки була пов'язана з тим нахилом, з тим напрямком і з тими амбіціями, з якими я прийшла в цей інститут. А саме, будучи католичкою, констатуючи себе католичкою, я не хотіла вибирати коло людей, з якими я спілкуватимусь і йтиму по житті, виключно тими, які вважають себе теж віруючими людьми. І для того, щоб не абстрагуватися від світу, а жити між людьми різних переконань і різних поглядів, як паралельно цікавлячись журналістикою, я хотіла довести перш за все самі собі і знайти відповіді на запитання, ті сумніви, які мене хвилювали і на які я раніше знайти відповіді просто не могла. І, власне, вибрала тему «Компетентність», а, власне, проблему некомпетентності світської журналістики у висвітленні християнських цінностей. І, мабуть, пробувала, наскільки намагалась, не знаю, наскільки це вийшло, дослідити питання журналістики України, як вони висвітлюють поняття християнства як такого. І наскільки це є великою теорією, чи просто толерантність і відчуження, його просто, ну, це просто маргінально не існує виключно велика теорія, що десь там існує християнська журналістика. Але насправді вона є, вона бореться, вона висвітлює якісь соціальні важливі питання, які важливі також і для світських. Тому світські журналісти повинні говорити про те, що оскільки в Україні живуть християни, і країна є, можливо, не на політичному рівні, але все ж таки християнською країною, про християнські цінності говорити важливо.